Не просто жити в часи змін, а й змінювати самостійно і політику, і життя українців. ВО «Платформа громад» презентувала своїх кандидатів на місцеві вибори. Галич – це моє життя, це мій біль за теперішнє, за майбутнє міста, за майбутнє навколишніх сіл, які будуть ходити в Галицьку майбутню громаду. І Галич заслуговує на краще життя, яке на даний момент воно є. Три ключові напрямки розвитку – освіта, медицина та інвестиції. Ось на чому наголошує Іван Білик. І саме для того, аби покращувати рівень життя, йде до Галицької ради. Сам передали це не тільки колиска західної історії, а його треба розвивати, не тільки, щоб люди їздили дивитися в музеї, хоч у нас дуже багато цих є музеїв, будинків історії, але діло в тому, що ще тільки б їхали і подивитися, зачаровувати з нашим містом, тому що куди виїхати, є, щоб подивитися. Треба розвивати цей туризм, обов'язково це насамперед. Колективна співпраця та спільна думка – те, що хоче привести до бурштинської громади Андрій Савчак, аби стати ближчими до європейського рівня. Я перебував дуже довгим часом за кордоном. І відповідно я там вчився в школі і закінчив на юриста по професії в університеті. Я бачив, як за кордоном живуть люди, як працює політична партія, політична держава, як вона може адаптуватися з передбаченими, непередбаченими проблемами. Реформа децентралізації уже на завершенні, отож ми повинні зрозуміти, що без змін громади розвиватись не зможуть, каже Руслана Гаврилків. Враховуючи всі ці аспекти, я вважаю, що першочерговим, що ми повинні зробити, це залучити громадян до прийняття рішень. І саме платформа спонукає нас до такого розвитку в громадах. Без врахування думки громадян та визначення основних проблем неможливий розвиток, переконана Руслана Гаврилків. Я вважаю, що зможу зробити ці зміни. Я зможу об'єднати, я зможу зрозуміти і правильно визначити завдання, які стоять перед громадою. І в першу чергу це, звичайно, залучення усіх стейкхолдерів до визначення проблем та до формування завдань. Платформа громад – це не стандартна партія. Вона має стати ефективним інструментом досягнення успіху країни на найважливіших щаблях, а кандидати планують докласти до цього якомога більше зусиль.